Вихідні. Вони особливо бажані й довгоочікувані влітку. Природа ж так і кличе до себе. Але не цього літа. Неймовірна спека по всій планеті. У зазвичай прохолодній Канаді і в одній з найбагатших країн світу – Кувейті. Там термометри в тіні показують плюс 54 за Цельсієм, а на сонці плюс 73. Але що там Кувейт, де сонце плавить пластикові деталі машин? У Фінляндії, за полярним колом, на батьківщині Санта-Клауса плюс 35. Спека, літня спека, вона така бажана, коли мерзнеш взимку. І така виснажлива, коли працюєш і чекаєш вихідних, щоб вирватись подалі від міста. Але, дякувати Богу, ми не в Кувейті. Суми знаходяться в тій благословенній частині України, де виїхати на природу, вдихнути на повну свіжого повітря і відчути обійми живої прохолодної води дуже легко. А от місця такі все ж знати треба. За кілька кілометрів від центру Сум, на березі Псла, якраз і є така затишна місцинка, де цих вихідних ми сховались від метушні, душного офісу, запилених вулиць і автомобільних викидів. Цього ранку ми не дарма зрання стоїмо на березі з відеокамерами та іншим знімальним реквізитом. Водна гладінь ранкового Псла тиха і спокійна. Тільки іноді подасть голос якась пташка, а по плесу промайне прудка водомірка. Мандрівка ж наша на той берег Псла. І до того ж на поромі. Ви хоч раз ходили на поромі? Романтика! Мимоволі згадаєш, соєдиняєт берега сідой паромщик. А нашого паромника звуть Дмитро. У своїй роботі романтизму, як ми, він не бачить. Звично править металевим кермом і розповідає. Зранку вже разів з 10 сплавав туди й назад. То берег лівий потрібен, то берег правий, ну все як у тій пісні. І ось ми ступаємо на той берег. Це урочище Мамаєвщина. Щось таке навіває від цієї назви, як татарщина. Бо точно ж і наші краї таки піддавались частим набігам. Про це в історії багато написано. Ну і як варіант виникає образ асоціація. Відома картина «Козак Мамай». Замріяний з бандурою і люлькою. Один із найпоширеніших і найзгадковіших образів в українській міфології. Що дивує, не збереглось, здається, жодної автентичної народної пісні чи думи про козака Мамая. Але картина, на якій зображено українського козака, названого чужомовним ім'ям Мамай, вважається мало не єдиною, не канонічно християнською, а народною іконою, що освячувала мало не кожну українську хату поряд із традиційними іконописними образами. Цілком вірогідною є гіпотеза, що центральний образ народної картини походить від буддійських зображень. Від калмиків, які прикочували з Західної Монголії у Волгодонські степи, із якими досить тісно контактували наші запорозькі козаки. Дійсно, умиротворено-медитативний образ козака Мамая нагадує буддійську іконографію проявлень самого Будди. Та ж сидяча поза із схрещеними ногами, спокійний вираз обличчя, руки, які тримають сакральні предмети, зрідка й музичні. Хай там як, але урочище Мамаєвщина цілком може взяти всю цю історію собі за легенду. Бо точно ж, це саме те місце, де якраз і відчуваєш отой умиротворено-медитативний настрій. Ліс, річка, сонце. Але зустрічає нас на правому березі Псла не козак Мамай, а добре знайомий багатьом сумчанам власник цього райського куточка Віталій Жиленко. Професійний будівельник, голова Асоціації будівельних підприємств. За сумлінну працю та професіоналізм на важливих будівельних об'єктах Сум та Сумської області нагороджений подякою прем'єр-міністра України. Має почесну відзнаку Сумської міської ради за заслуги перед містом другого ступеня. І вже третє скликання – Віталій Жиленко, депутат Сумської міської ради від опозиційної платформи «За життя». До речі, один з небагатьох сумських політиків, який ніколи не бігав по політичних партіях. Ну ви знаєте, багато у нас відомих співвітчизників, які міняють партії як рукавички, залежно від того, куди подме сприятливий політичний вітер.
До честі ж пана Віталія, він цінує вагу рідкісної нині політичної честі, як і вагу свого слова. Навіть якщо це звичайна розмова у вихідний за філіжанкою ранкової кави. Ранкова кава. Традиційна. Традиційна у нас на передачі. До речі, сьогодні кава з нотками Єгипту. З кардамоном. З кардамоном, абсолютно правильно. Ми недалеко від Єгипту. Ми зараз сховались в тіньочок, а через годинку-дві уже буде за 30. Тому, шановні, давайте почнемо, як завжди, з нашої кави. Вона зніма всю напругу, розслабляє людину. І тоді якось легше працювати. Ну, давайте. За так. Все добре. І за зустріч на вихідні в чудовому місці. На Мамаївщині звучить так. Ну, да. Красиво. Пане Віталію, от я скільки років вас знаю, тебе знаю. Давай на ти все-таки, ми не будемо в кадрі. Старіть мене не будемо. Да. Да, на ти воно якось так скільки років легше. Тебе знаю, я ніколи не бачив, от щоб в тебе був поганий настрій. В тебе буває поганий настрій, що ти не в дусі, скажімо так, і що ти кричиш, от ніколи не бачив. Завжди жилинко посміхається. Яка б не була ситуація, от звідки це? В чому секрет? Да. Много літ тренувань. А хто тренує? Ну, всі по чуть-чуть, роботники, політики. Поэтому приходиться бути видержаним, управляти собою. Характер нордичний, да. Видержаний. Примерно. Щось нагадує. Да. Ну, а все-таки буває, що виходиш сам себе? Це що... п'ятиминутні такі бувають стреси, коли приходиться чуть-чуть понервничати, потім взяти себе в руки, вигнати негатив. Із голови, із тіла. І яким чином? Це якийсь мішок? Ні, вже давно мішок. Не отрабатуємо. Покричати, построїти на каких-то работников, которые неправильно что-то сделали. Это так мгновение, это недолго происходит. А допомагає? В принципі, результат є? Ну, чуть-чуть, да. Якщо є, то, да. То добре. Так, я пропоную сироберіг. Наш постійний партнер. Смакота до сиру, сир до кави чи кава до сиру. Не з Єгипта хоч. Ні, це наш. Це наш. Сказати, скриничний. Дуже смачний. Абсолютно правильно. З того берега, будем так говорити. О! З правого. З лівого. А, это ми на правому. Ага. Да. Да, точно по течению. Цікаво, як починає ранок сім'я політиків. Місцевих, але політиків. Тепер уже і дружина, депутат. Чоловік з 10-го року в політиці, дружина з минулого року. Політичні дебати присутні на ранковій кухні в вашій родині? Ми рідко пересікаємося на кухні, тому що у мене робочий день починається з 6, а у неї, думаю, з 8. Тому різниця во времени. Пересічення на кухні не відбувається. Кожний день з 6 ранку? Ну, крім суботи, воскресіння. А коли ж спати лягати? Коли прийдеться. І скільки років такий режим? Ну, наверное, з 7-го года. Багато. А зараз ж ви знаєте, знову будівництво полігону, нужно максимально уділяти время. Да, не позаздриш. Ви перед сесіями обговорюєте питання, які будуть підніматися? Там в районній раді? В міській раді. Да. Обговорюєте? Ну, вони на протяжении, допустим, між сесіями є місяць. І на протяжении цього місяця ті проблемні вопроси, які виникають, вони все одно хтось где-то їх видить, слышить. Обсуждение вже починається з общественностью. А ми збираємося либо за 3-4 дня своїм узким кругом. У нас всього 9 депутатів зараз. Розуміння є між собою? Да. Слажена робота, фракція вся повністю, як один бойовий механізм працює. По сравнению з другими фракціями, я коли наблюдаю, то вижу, у нас все ідеально. Було 4 чоловіка раніше, які вийшли, відпрацювали і ушли.
то зараз 9, точно от, так же. От мені цікаво, дійсно, в принципі, різні люди. Ну, сумчани знають, хто у нас в блокові ОПЗЖ. Різні люди. І вам все одно якось ви знаходите спільну мову. Ви разом відпочиваєте. Чи... Мені здається, що для цього треба проводити якийсь певний час що, разом. Що згуртовує? Стараюсь уже много лет згуртовувати наш партійний колектив. І здесь на Мамаївщині буваємо, і в других заведеннях. Отдыхаю. В заведеннях это так звучит. Праздники как-то проходят совместные, корпоративы партийные. Поэтому есть слаженность в работе. Хорошо звучит. Партийный корпоратив. Не слышали? Нет. Ну, вперше, честно. Вперше. Ну, а у нас проходят партийные корпоративы. Я впевнений, что это есть. Ну, просто... Новый год на работе, на предприятиях может быть корпоратив? Ну, а нормально. Здесь партийный корпоратив. Да, нормально. После выборов... Может быть, корпоратив по поводу достижений, которые... А як от люди сприймають ОПЗЖ? Чи вони не сприймають ОПЗЖ, вони просто сприймають Віталія Жиленка? Смотрите, электоральное поле наше, оно, может, больше идет глубиной туда, где-то в Советский Союз. Люди, которые помнят Советский Союз еще, вот они каким-то образом... Надеяться, может быть, что мы будем поддерживать те традиционные моменты. У нас есть четкие планы, четкие какие-то задачи перед собой. Мы видим совершенно новое развитие как Сум, так и Украины. Но я не бачу нічого поганого. Якщо з радянського минулого взяти все краще і притягнути сюди. І тут створювати на цій базі щось нове. Это очень мощная, мощная была такая построенная организация, и освіта, и медицина, все работало так слаженно. Безкоштовно, сегодня, діти відпочивали, да. Безкоштовно в таборах. Чому це не брали? Самым важным было это, наверное, система образования и период после образования, когда люди... Получали образование, им давали общежитие, потом они работали, им давали квартиры, независимо от профессии. То ли это каменщик, то ли это инженер какой-то, у всех был шанс расти. Работай, трудись на предприятии, достигай каких-то определенных там успехов на работе, у тебя все будет идти плавно вверх. На сегодня эта система упущена. Мы вернемся, я думаю, все-таки к... тем же проблемам, которые нужно будет решать. Это жилье для работников. Сейчас очень много, даже у нас на предприятии, работает людей из близлежащих сел. Им нужно добираться, села загибаются. Ведь те средства, которыми раньше обрабатывались поля, они были в 10 раз менее эффективные, чем... Те, що сейчас, трактора, сьогодні техніка комбайни. Вже не потребує багато да. людських таких рук в селі, тому всі їдуть всі в місто. Їдуть в город. Ну, а от дивіться, от висловлюючись таким мовою будівельників, от ваша фракція така монолітна, да? Ну, це насправді так, навіть коли вас там був час, коли вас називали недофракцією, тому що було мало людей, але все рівно ви працювали от на своїх округах. От настільки цілеспрямовано, от мені запам'яталась фраза про те, що мій округ – це всі Суми. Тобто от фракція ваша ОПЗЖ, дійсно от є такі проекти по різних частинах міста. Поїхали в Чернігів, прийняли досвід, тому що от Суми, мені здається, зараз відстають. Чернігів. Неоднократні поїздки у мене були туди робочі, тому що є підприємства, які так же, як і в Сумах, працюють. Хотілося б расширяться, нам работать в Чернигове. Когда приезжал туда сам, общался с сумчанами, которые уехали, понимал, вот они шагнули на 2-3 шага вперед. Догонять всегда тяжело, но нужно. Нужно, эти люди готовы делиться опытом, они готовы показывать те моменты и достижения, которые произошли в сфере ЖКХ, допустим. В сфере градостроительства, в плане там фонтанов, аллей, парков каких-то, того же пляжа, у них есть прогресс. У нас есть чему у них поучиться.
Ну, у вас тоже же есть инициативы такие. Да есть, конечно, только же эти инициативы, они рубились на корню. Когда нас было четверо, нам ни одну из инициатив не давали довести до ума. Вот бьешься, вроде бы все есть, на тот же студенческий пляж. 4,5 было миллиона, потом 3,5, потом порезали, раздробили, все. В целом пляж не сделали. Туалета нет до сих пор, там нету каких-то моментов благоустроя. Воды нету, даже элементарно людям умыться, ноги сполоснуть после песка. Это ничего не доделалось. Хотя хотелось бы там сделать красоту, и чтобы сумчане действительно видели, что в городе есть хотя бы один пляж. Хотя ну да, бы мы, один пляж. У нас и річка, і озеро, а пляжі дійсно у нас ну, такі стихійні. Де людина лягла, там і відпочиває. Озеро Чехова зараз заповнено віддихаючими, да і Студяга заповнена, але нету условий. Нужно немножко сделать людям условия. Я тільки хотів сказати, що у нас така перлина. От. Ну, до речі, ми минулого року знімали цю проблемну таку тему. Ми з Олександром Миколаєвичем, тоді кандидатом на посаду міського голови, там ходили. І коли показали йому дитячу площадку, яка є там, яка тоді була, я віддаю належне і дякую йому. Буквально на протязі неділі її зробили, і зараз надзвичайно багато дітей. Не то, що зробили, там на просто треба було. Ні, на це не чешки. Тому що там же ж там тисячі людей відпочивають, там тисячі найбільший дітей. Мікрорайон. Найбільший мікрорайон. Густа населення у нас дуже висока. Покрасили там, підлаштували трошки. Там, ну, копійки буквально. От хотілося би, до речі, звертаюсь офіційно до фракції ОПЗЖ. Чому до вас? Тому що, в принципі, вас я не прихильник того, щоб якось нормальні слова по відношенню до політиків говорити, але тут треба говорити фактами і віддати належне, що все-таки Жилинка ми чуємо постійно. Перепек чуємо, Стрельченка бачимо, Войтенка зараз став ти більше заступником міського голови. От, тобто цих людей вони ніколи не ховались. Вони завжди на вістрі таких проблемних подій в місті. Чесно говорять про проблеми да, і чесно відстоюють свою позицію, да. І чесно виконують зобов'язання. Так що тут знімаємо. Прошлий год, звісно, нам не вдалося, хоч ми і зайшли в Раду 9 чоловіками, внести какую-то лепту в развитие города. Надеемся, что с сентября месяца формирование бюджета, который будет на 22 год, мы несколько проектов будем отстаивать, крупных, не маленькие проектики, которые есть. Детская площадка – это всегда хорошо. Но только когда точечно что-то делается, то оно теряется потом. Оно растворяется в таком крупном объекте. Ну, поставить на студенческом пляже сейчас просто площадку – это хорошо. Да? Но не довести туда воду, не сделать там какие-то условия по канализацию сделать, еще что-то – это плохо. Городской парк весь живет без канализации. Там же нету, там выгребные две ямы. Но это 21 век. Буквально вчера человек говорит, были в парке Горького, что ж вы не делаете ничего, что ж вы за власть, вот куда вы смотрите. В этом году начали делать освещение там и начали делать дорожки. И дорожки, я и как строитель, да. Как строитель и человек, который понимает, в этом году говорил, давайте сделаем сети. Но сети не будет видно никому, но они будут служить людям. Вот есть в чем проблема. У нас, надеюсь, до этого года делалось так, чтобы сделать что-то видимое, чтобы люди, ну, проголосовали за определенную политическую силу, которая положила красиво там, что вот его можно увидеть. А нужно подумать о том, что где-то не видно. В данном случае это сети. Надеюсь, что и мэр услышит нас, и те проекты, которые мы сейчас не хотим озвучивать, но они у нас есть, мы будем отстаивать в бюджете 2022 года. Не ради пиара, а ради для того, чтобы сумчане увидели, что можно жить чуть-чуть комфортней. И эти поездки, вот, ну, на сегодняшний день там был Чернигов, сейчас планируем Полтавскую область посетить, потом Западную Украину. Это все для того, чтобы увидеть что-то новое и притянуть сюда. Я
вітаю ваші такі наміри, ініціативи, абсолютно точно, по студентському пляжу. Але не забувайте і про озеро Чеха. Будь ласка, під'їдьте, подивіться, скільки на студентському пляжі людей і скільки на озері Чеха людей. Тому що за нього забувають. Смотрите. За нього забувають. От на минулій сесії міський голова сказав, що в нас тепер немає опозиції. Тобто ви тепер сили наберете, зможете відстояти? От, коли ви говорили про ті речі, що запозичити досвід в інших міст і запровадити його в Сумах. Будемо старатися. Раніше, ну от, во всякому випадку, з 2014 року ми не могли впливати ні на один процес в місті. Ну, крупний. Звісно, ми точечно виривали, ми точечно в свої райони витягували гроші, благоустрій якийсь. Зараз, я сподіваюся, максимально ми продумаємо такі, ну, глобальні проекти, і будемо за них боротися. На сьогоднішній день все-таки два замамера у нас є. І ми максимально будемо робити все, щоб Суми були більш комфортні для життя. Уже не отмажете, що опозиція. Ви, мабуть, знаєте цих людей, які є. І один заммера, Тамара Дмитрівна, і Ніколай Григорович, це досить цілеспрямовані. Це не ті люди, які можуть зламатися. Їх не сломали ні політичні якісь в країні наші змінення. Це бойці, за яких ми впевнені, що вони будуть тримати строй, і ми будемо дружно двигатися к победі. Осінню ці проекти, думаю, ми озвучимо, за які ми хотіли б взятися, крупні, масштабні, їх двигати вперед. Може бути, хтось не буде їх підтримувати з інших політичних сил. Тут буде принцип, хто перший тапки обул, у того вроді би і там йому піар. А хто розпоряджається бюджетом у нас? Ну, тут дуже складно. Бюджет це тонка річ. У нас є кому розпоряджатися, але ми постараємося максимально вибити гроші на ті проекти, які хочемо зробити. І все-таки, як повернутися, ну, трошечки до особистого, тому що політика. От про політику все у нас закінчується. Тому що переважна більшість життя у нас відбувається на роботі і в громадському житті. А родина – це та гавань, куди приходиш за спокоєм, за розслабленням, за розумінням. Да? От є таке? Ірина наскільки от підтримує і дійсно дає оцей спокій, цей комфорт? Обласна рада немножко відрізняється від городської. Да. Городська – це постійно механізм, який крутиться, кипить, вращається щось в місті. В області все спокійніше. Ну, завжди так було, в принципі. Да, область – це спокійна робота, тому вона може думати, от що вони там роблять в той міській раді. Но за много лет, видя мене, наверное, не тільки вдома, і где-то на роботі, вона вже розуміє, що це моя життя. Я не зможу жити по-другому. Понімає жена, що я політик, бізнесмен, строїтель. Все це вже за много лет накопилось. Діти вже взрослі, вже как бы нету таких маленьких проблем. Вже тільки крупні проблеми можуть виникати. А діти в чомусь перейняли якийсь досвід, ну, не знаю, напрям, спосіб життя, взагалі ставлення до життя? Стараємося, над цим працюємо, щоб вони як можна більше працювали на благо своєї сім'ї, на благо міста, на благо країни, мабуть. Я хочу бачити міст Суми немножко другим, немножко краще. Нальна я почав працювати 16 років. И, наверное, до 35 лет работал, ну, без особых каких-то там видимых результатов. Без крутых машин, без крутых баз отдыха, еще чего-то. Это был поток работы. Ну, а потом же оно все дает результаты. Вот результат дало. Я с 7 років курив пас за 30 рублів. Радянських повновісних. Видите, тот, хто хоче добитися результату, він добивається. На сьогоднішній день в предприятии, де я учредитель, там, 70 единиц техніки примерно. Много это или мало? Ну, ми можемо
посоревноваться с коммунальным предприятием, самым большим в Сумах, это с Дурымстроем, по количеству техники. Она разноплановая, там у него немножко больше, это техника для ремонта дорог, у меня земляные работы. Но это не далось очень легко. Это давалось каждый год по одной, по две единицы техники. Потом эта техника дает свой результат какой-то, приносит какую-то прибыль, опять вкладывается в нее. Помню, когда первые там КАМАЗы покупались, это было 99-й год, наверное. Железо и железо. А сейчас это уже не отношение как к железу, это отношение как к инструменту, который помогает в бизнесе, который помогает в достижении каких-то целей. А от багато людей починали, скажімо так, бізнес в ті роки, але дуже мало їх, скажімо так, виплило і стало успішними бізнесменами. Що тут відіграє важливу роль? Це вдача. Потрапити в потрібний час, в потрібне місце і зустрітись з потрібними людьми. От що? Наверное, много факторов играет. И вот все по чуть-чуть, если сложится, то будет хорошо. Ну, в бизнесе у человека. Невозможно сказать, что это там можно встретить какого-то дядю, который дал тебе миллион, и все, работай, занимайся. Нету такого. Никто в этой жизни, думаю, просто так ничего никому не даст. Звичайно. Да, але если люди сошлись, и они полезны друг другу, кто-то в политике, а кто-то в бизнесе, и они совместно добиваются каких-то результатов, то это, думаю, неплохо. Сумы – очень красивый город. В Сумах работает еще промышленность. Если мы возьмем Чернигов, там нету таких предприятий. Как бы мы ни говорили, Химпром и Фрунзе, они работают, насосный завод работает. Это очень хорошо для нашего города. Это наполнение бюджета. Химпром знают не только в Украине. Фрунзе знают не только в Украине. Насосы поставляются везде насосного завода. Это очень хорошо. То, что в государстве нет политики для их развития, для этих предприятий, это плохо. Будем стараться развивать Давайте наш город, нашу область. За цей вип'ємо, а ви нас далі поведете, бо вже спека неймовірна. Покажете нам Мамаївщину. Мамаївщина, таке Мамаївщина. Полновесне слово. Давайте за Сумщину, за місто Суми. Да. І за її прекрасних і чудових людей. Хай живуть і процвітають. Ну, да. А в наших ворогів хай в роті пір'я поросте. Абсолютно правильно. Після розмови свята справа – поблукати по стежинках райського куточка Мамаївщини. Під прохолодою дерев ми розпитуємо про її історію. Адже для бази відпочинку цю територію обрали аж у 1965 році. Був проєкт ресторану, який привезли фінський домик, ми к нему подойдем. Угу. Не було біофабрики і була дорога. Ведь если взять по прямой дорогу, то здесь з біофабрики 1,5-2 км получается. Построили ресторан. И этот ресторан был востребован. Сюда многие ездили. Как рассказывают некоторые друзья, что им рассказывали родители, это были Победы, машины Волги 21-е. Ресторан был востребован. Потом построили биофабрику, и автоматически подъезд стал неудобный. Это сейчас уже есть дорога там мимо Очистных, она в асфальте, она как бы есть 70% твердого покрытия. 1,2 гектара выделивши к этому ресторану, сделали здесь базу отдыха для двух предприятий. ПМК-45 и головная автобаза. 24 домика на две комнаты. Была бильярдная, ну, ресторан, понятно. Ну, и сюда летом приезжали отдыхать сотрудники этих предприятий. Паром был все время, с тех времен все время был паром. И было несколько лодок. Когда я имел отношение к ПМК-45, уже был руководителем. Я начал смотреть старые бумаги, где что было, какие земснаряды. Ведь ПМК-45 – это то, что мы говорили за озеро Чехово и за Голубые озера. Это все намывало ПМК-45. У них было порядка 15 земснарядов. И они мыли, строили наш город. К большой грусти, когда я появился
было 5-7 единиц техники полуразваленной. Все распродавалось, сдавалось металлолом. Я смотрел документацию, смотрю, база отдыха. Спрашиваю старожилов, говорю, была? Была. Приехали сюда, но ее продали. У 90-х і 2000-х територія змінила кількох господарів. Але якось сталося, що вдало зійшлись зорі, розповідає пан Віталій, і в нього з'явився шанс облаштувати цю місцинку для ідеального відпочинку. Маленька розруха, говорить, це тимчасова. Вона як необхідний елемент нового будівництва. Я купив цю базу і до сьогоднішнього дня по чуть-чуть ми її відновлюємо. Ну, вложено тут немало, я так смотрю, потому что красивенько. Имея свою строительную организацию, то можно это делать. Это должно было случиться. Ну, показывайте, показывайте. До речи, багато сюди людей приезжая відпочивать? Стараемся не делать это место таким густо заселенным. Есть два сруба деревянных, это вот этот корпус кирпичный. До речі, недалеко від міста, тут все поряд. На неділю на відпуск. Ну от, будемо старатися в ближайшее время зробити, ну, на следующий год уже, наверное, корпус реконструируємо. Здесь була більярдна, на її місці плануємо зробити корпус і басейн. І тут буде корпус такий, да, на 20 номерів. Прекрасно. Головне тут таке повітря. Да. Дбайливо доглянута на Мамаївщині територія, декоративні насадження біля фонтану. Казково виглядають дерев'яні будиночки. І головне, всередині вони по-сучасному облаштовані. Зручні кімнати, м'які ліжка, дитячі на горі і розкішні балкони. Уявіть собі свій ранок на такому балконі. Від річки чути свіжий запах прохолодної води, а поряд з вами на гілці білочка. Біля свого будиночка ласує горішками. За проєктом вже наступного літа на базі працюватиме басейн. А природне озеро вже цієї осені поглиблять, почистять і зариблять. Завзяті мисливці збираються на Мамаївщині ось у цій резиденції з каміном і мангалом у самій центрі зали. Частенько, розповідає пан Віталій, цю залу орендують сумські молодята для святкування своїх весіль. І не випадково, скажу я вам, бо шеф-кухар тут першокласний. Але схоже, що й сам власник цієї бази, пан Віталій Жиленко, знається на смачних стравах. Бо після прогулянки, нагулявши вовчий апетит, ми дружно опинились біля мангалу. З річки навіває нам прохолоду легенький ранковий вітерець. На мангалі апетитно рум'яняться соковиті рибні стейки і овочі-гриль. І ми, вдихаючи ароматний димок, все ж таки не оминаємо нагоди розпитати Віталія Жиленка про політичні плани. ОПЗЖ на наступних виборах збирається виставляти на посаду міського голови свою людину? Звісно. І у вас є реальна кандидатура? Що я маю сказати по цьому поводу, да? Може бути, це буде інтрига і пусть. А то мы сразу раскроем кадры, и конкуренты будут завидовать нам, что у нас очень сильные кандидаты в мэры, и будут готовиться к этому. Да. И плющить уже зараз. Да. Конечно, мы... Давайте хотя бы скажем, насколько такая людина будет действительно новым подыхом для Сум. Все сумчане, думаю, все, надеются, что когда-то наш город обгонит по своему развитию и Чернигов, и Харьков. Для этого нужен новый толчок в политическом каком-то там направлении. Если мы и будем претендовать, наша политсила, на мэра, то мы достойную кандидатуру предложим. Человека, который сможет изменить максимально все в развитии города. Уже готово. Правильно. Пусть пока это будет интригой, но мы действительно уже задумываемся над тем, что городу нужен мэр, и именно мэр от нашей политической силы. Мы будем максимально стараться подготовить такого человека, чтобы он изменил город Сумы в лучшую сторону. Ця кандидатура, я так розумію, ще не виставлялась, так? Ще не виставлялась. Будет секретом, надеюсь. Да.
заінтригували. Ну, знаєте, ще, що важливо, що... Але вона, я так розумію, відома сумчанам. Відома, звісно. Сумчани повинні знати своїх героїв у лице. Суми взагалі чудове місто. Його потрібно чуть-чуть розвити, і воно буде найкращим в Україні. Все для этого есть. Для этого есть потенциал, для этого есть производственные предприятия, которые работают. Для этого есть много бизнесменов, которые действительно в Сумах развивают бизнес, притягивают инвестиции. Надеемся. Да не надеемся, а треба працювати. Давайте будем говорить, что мы працюем для цього. И теперь мы надихаемся цим ароматом. Ароматом. Риби і овочі в грилі. Так, а ну що тут у нас? Ой, яка рибка! Ну. Ми вважаємо, що вихідні у нас здались. Тепер ніхто не скаже, що я не заробив сніданок, цей ланч. Ну а далі разом із подружжям Віталієм та Іриною Жиленко ми смакуємо цей божественно смачний сніданок чи обід. І він заслуговує на те, щоб віддати йому належну долю нашого гастрономічного захвату. Риба, овочі, кружальця соковитої солодкої цибульки, сир халумі від торгової марки «Оберег» – цей шедевр засмажений на грилі. І немає нічого кращого цієї миті, ніж наше єднання з природою на Мамаївщині. Вихідні на Мамаївщині тривають. Прохолодна вода у Пслі додає тілу бадьорості, а душі – насолоди. Впевнені, що й на тому березі відпочивальники поділяють наш захват від чудової природи і не менш чудової можливості стати її частинкою. Але настає той час, коли ми прощаємось із базою відпочинку на Мамаївщині. І знову паром, і переправа. І дякувати Богу, що перепливаємо не ріку забуття Лету, а наш рідненький спокійний Псел. І наш паромник не Харон, а Дмитро. І значить, будемо жити, як то кажуть, на зло нашим недругам. Будемо жити довго і щасливо, у мирі й злагоді. Згадуючи, ну, інколи, слова видатного французького письменника-афориста Жана де Лабрюєра. Життя – це трагедія для того, хто сприймає його почуттями. І комедія для того, хто мислить. Тож мисліть, панове, і посміхайтесь, бо ми того варті.